Школа провалюється, а метро протікає. Підземка як двері. 13 років вони відчинялися, а в один день бац, і ручка відпала. Це цитата Миколи Поворозника. Так заступник голови КМДА оцінив ситуацію із метрополітеном у столиці. Жителі Києва й досі звикають до обмеження руху поїздів на ділянці між станціями Либідська та Деміївська. В цей час виявилися проблеми і на інших гілках метро. Тунелі просідають на ділянці Почайна Тараса Шевченка. Тож там візьмуться за ремонт наступного року, і для цього, ймовірно, доведеться обмежити рух поїздів. Втім, у метрополітені вже попередили, повністю перекривати рух не будуть. Зупинили будівництво метро і на Виноградар. З літа там не проводилися жодних робіт. На цьому відрізку принаймні дві станції місцева влада обіцяла відкрити ще у 2021 році. Про стан метро і транспортні інфраструктурні питання у столиці загалом буду говорити з депутатом Київради, головою постійної комісії з питань бюджету Андрієм Вітренком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора і доброго здоров'я. Перш за все, хочу розпитати вас щодо ситуації з дошкільним навчальним закладом. Що відомо, в чому причина, чому будівля пішла під землю? Ну, станом на сьогодні відомо про те, що відбулися там роботи по облаштуванню укриття. І, відповідно, я так думаю, що були якісь не ті розрахунки і були проблеми з проектною документацією. Тому що підрядна організація, яка виконувала ті роботи, неправильно, тобто не відповідно до будівельних норм почала їх виконувати. Але створені вже і комісії, і міська прокуратура почала розслідувати дану справу. Тому я впевнений, що ми вже про остаточні причини і наслідки, і хто винуватий цього випадку, цієї аварійної ситуації, вже будемо говорити після того, як будуть певні висновки цієї комісії і певні висновки з розслідування. З вашого досвіду, а хто нестиме відповідальність і чи нестиме? Взагалі, ви знаєте, я впевнений, що кожна проблема, вона має особливе прізвище. І це прізвище має бути чітке і конкретне. Тобто не може бути, як раніше, що якийсь або сторож, або робітник, або маляр, або штукатур буде нести відповідальність. Відповідальність мають нести ті люди, які допустили отаку халатність, відповідно до якого, відповідно цієї халатності, відповідно до недотримання вимог будівельних норм, місто Київ знову ж таки втратило один дитячий садочок. Я хочу нагадати, що зараз з дитячими садочками, особливо в районах таких як Солом'янський, Дарницький, Оболонський, є величезна проблема. І навіть незважаючи на те, що міська влада рапортує про те, що є профіцит, тобто надлишок місць у дитячих садочках, черга до дитячих садочків станом на сьогодні це десь приблизно 1500 дітей. Тому це буде, знову ж таки, величезна проблема і буде незручності для дітей, які вже навчалися в цьому садочку, відвідували його. Хто відповідальний в іншому питанні? Наступне моє буде питання – це жителі от Виноградара. Кілька років їм обіцяють відкриття станції підземки. Я вже мовчу за мікрорайон Троєщина. А для них це космічна мрія. Але все ж таки, от будівництво, продовження зеленої лінії знову на стопі. Яка причина цього разу? Ну, цього разу причиною називається невідповідність підрядної організації «Київметробуд» вимогам щодо будівництва. Тобто і якихось там корпоративні конфлікти, про які в своєму ж таки інтерв'ю сказав пан Поворозник. Як на мене, то основна причина тут це є недолугість проєктної документації і порушення, страшенні порушення в умовах оплати, в замовленнях і в тендерній процедурі. Тобто я знаю, що ці порушення зараз розслідуються активно. І там мова йде про величезні кошти. Про величезні. Пропоную перейти на синю гілку метро. Яка ситуація на відрізку, де зараз зупинений рух, де просідає ґрунт? І які попередні результати експертизи? Що вже заплановано і в які строки планують вкластися фахівці? Ви знаєте, про попередні результати експертизи ми навіть не знаємо. Тобто, виявилося, що був навіть звіт науково-дослідної установи, яка засвідчила аварійність цієї гілки метрополітену, і ми цей звіт не бачили, а
Ґрунтуючись на цьому звіті, комісія ТНС міста Києва прийняла рішення про закриття цієї гілки метро. Що ми знаємо на сьогодні, як депутати Київської міської ради? Що була проведена експертиза, були проведені бурові роботи. І станом на сьогодні за 21,5 мільйона гривень укладено прямий договір з компанією, яка буде 3 місяці розробляти проектно-кошторисну документацію ремонту цієї гілки. Тобто, як воно буде? Як буде відбуватися ремонт, в які строки, ще не те, що невідомо, а навіть ще й не заплановано. Тому, як на мене, знаєте, оця оптимістична думка міської влади, що лише 6 місяців їм знадобиться, я впевнений, що вона не буде підтверджуватись. Я боюся, дуже боюся, не хочу казати, знаєте, щоб мене не звинуватили в розповсюдженні чуток, але я думаю, що киянам треба готуватися до того, що ця гілка метрополітену не буде функціонувати в повному обсязі ще дуже довгий період часу. До року? Боюся давати прогнози, але я думаю, що більше ніж 6 місяців – це точно. Наземний транспорт, да? Це альтернатива для багатьох людей, які живуть в тому мікрорайоні. От я б хотіла розпитати вас про цю заборону руху наземного транспорту під час повітряних тривог. Я розумію, що достатньо багато людей саме в такому транспорті, тролейбусах, автобусах. Але столиця чи не єдине місто в Україні, де ця заборона і досі діє? От чому її не скасовують? Адже з тролейбуса людина просто переходить в маршрутку, і ми даємо можливість заробити маршрутникам, або ж люди, там, пенсіонери, вони просто не зможуть дістатися, куди їм треба. Ну, ви абсолютно праві. Такої заборони майже ніде немає. Міська влада прикривається рішенням Ради оборони Києва. Рішення Ради оборони Києва не зрозуміло, на чому ґрунтується. Вже було 3 петиції, які люди просили відмінити ці зупинки. Але петиції навіть не розглядалися жодною постійною комісією Київської міської ради, тому що, ну, я думаю, що це не цікаво, може, виявилося. І Київська міська влада взагалі не розглядає петиції. Це у них особливий такий метод керування містом. Це повний розрив з думкою громади місцевої. Тобто вони не звертають жодної уваги на жодну петицію, і жодна петиція не була реалізована. Тобто петиції реалізуються лише такі, які вигідні київській міській владі, або максимум це перейменування вулиць. І тому на прикладі проспекту Повітряно-Флотському бачимо, що навіть петиції, думка киян, опитувань через Київ цифровий, також не змушують київську міську владу виконувати волю територіальної громади міста Києва. Наступне питання – це здебільшого від моїх колег і жителів лівого берегу. Мостом через Дніпро продовжують курсувати потяги «Укрзалізниці», у тому числі кільцева електричка, за що мої колеги, принаймні, дякують дуже перевізнику. Але у той же час автошлях на тому ж мосту перекривають. От поясніть нам, в чому логіка і чому хоча б метро не може продовжувати рух між берегами? Ви знаєте, ну, логіка в багатьох вчинках міської влади, вона взагалі відсутня, взагалі їх діє, не просліджується логічних взаємозв'язків. На відповідь на ці питання, які в тому числі і ви задаєте, і задає багато людей, і депутатів Київської міської ради, на всі ці питання надаються нам відеоролики, як колись десь впав шматок ракети, а поруч не проїжджав громадський транспорт. І нам кажуть, а що, якщо б сталося така трагедія? А що, якщо б її не сталося? Ну, чому всі маємо ми нести якісь незручності, терпіти ці незручності? І немає логіки в тому, що громадський комунальний транспорт стоїть, а приватний транспорт їде. Чому так? Ніхто не може це пояснити. Я сподіваюся, що ми зараз не договоримося до того, що і маршрутки заборонять їздити. Просто от, якщо електрички їздять, то незрозуміло, чому метро не може. І до маршруток продовжимо. Справа в тому, що роками жителям столиці казали, що маршрутки з доріг мають зникнути, місцева влада. Але нині це єдиний громадський транспорт, який перевозить під час тривог. Тож, яке у них майбутнє, чи піднімається питання про те, щоб їх прибрати з доріг? Ви знаєте, я називаю цей маршрутний транспорт жовтим соромом міста Києва. Тому що в жодній європейській столиці я ніколи в житті не бачив такого виду комунального транспорту. І ті іноземні гості, які до нас приїжджають, вони здивовані, що таким взагалі присутністю такого транспорту на вулицях. Відсутність транспортної стратегії, відсутність бачення про розвиток громадського транспорту, який є новим, модерновим, сучасним, зручним, інклюзивним, безбар'єрним,
призводить до того, що панують на дорогі приватні перевізники. Я хочу ще сказати, що давайте звернемо увагу на оплату цих приватних перевізників. Ну, я, наприклад, коли користуюся, мені ще жодного разу не давали якийсь чек або якийсь талон, або якийсь документ, що який би засвідчував те, що я сплатив за свій проїзд. Тобто тут величезна така, знаєте, чорна діра київського міського бюджету. Я впевнений, що всі ці втрати, вони напряму впливають і на бюджет, і на надходження від транспортної сфери до бюджету міста Києва, а це і несплачені податки, і недобудовані школи, недобудовані садочки, і ще чого недобудованого, і немає допомоги Збройним силам України. Ми всі маємо відчувати те, що кожна гривня, яка сплачена податком, як було у вас в попередньому ролику, це допомога нашим солдатам. Тому я впевнений, що необхідно цю ситуацію виправляти і позбуватися цього ганебного явища в місті Києві. Але тоді чим їздити, якщо громадський транспорт буде стояти під час тривог? Треба розвивати громадський транспорт і на основі моделювання, на основі сучасних механізмів, на основі сучасних методів наукових досліджень, які обґрунтовані, які використовуються в усьому світі і в Європі, робити таку мережу громадського транспорту, яка покриє повністю потреби киян. І ви вже сказали про те, що користувалися і навіть чеку не отримували. От в перших числах жовтня на сайті Київської міської ради була створена петиція з проханням встановити валідатори в маршрутках. Вона зібрала понад 6 тисяч підписів, але ваші колеги з іншої профільної комісії її навіть не розглянули. А з яких причин, що вони пояснили? Я вам хочу розказати такий невеличкий лайфхак. Якщо петиція заходить в Київську міську раду і за 5 днів вона не розглянута, то вона вважається автоматично підтримана і передається на розгляд до Київської міської, до виконавчого органу, до Київської міської державної адміністрації. І вже вони мають приймати рішення. Це так засвідчує регламент Київської міської ради. Що стосується валідаторів, то ми неодноразово і представники нашої депутатської фракції піднімали це питання, писали депутатські звернення. Ми вважаємо, що цифровізація міста Києва має вийти на вищий рівень. Ми вважаємо, що через такі застосунки, як Київ цифровий, необхідно мати змогу сплатити в будь-якому виді громадського транспорту. Якщо відсутній зручний комунальний, то давайте сплачувати в приватному транспорті, але всі ці платежі мають бути абсолютно прозорі, не створювати жодних там чорного, як то кажуть, кешу або ще якихось таких корупційних складових. Тобто все має бути чітке, прозоре, контрольоване громадою міста Києва, і витрачання кожної копійки має також контролюватися громадою міста Києва. Вже заговорили ми з вами за гроші. От цікаво, в Київпастранці кажуть, що у них недофінансування, брак коштів. Це зрозуміло, тому що частина грошей, як ви казали, вона йде до маршрутників. І у департаменті транспорту встановлюють 30 гривень, це та ціна, яка є адекватною нині ринковою для проїзду в громадському транспорті. Можна казати про те, що нас чекають такі ціни і чи інші шляхи є, як збалансувати фінансування Київпастрансу? Ви знаєте, фінансування київського міського транспорту щорічно коштує міському бюджету від 7 до 10 мільярдів гривень. Це шалені кошти. Перед війною ми піднімали питання, створили навіть робочу групу, яка мала б дослідити питання взагалі переведення всього громадського транспорту міста Києва на безоплатну основу. Нехай Київпастранс, київський метрополітен не кажуть неправду. Вони щорічно отримують ще й компенсацію за проїзд, компенсацію вартості проїзду з київського міського бюджету. Суми там не маленькі. І я пам'ятаю суми і 500 мільйонів, і 700 мільйонів гривень, і 800 мільйонів гривень. Тобто кошти в міському бюджеті є. Минулого року в міському бюджеті залишилося понад 12 мільярдів невикористаних гривень. Тобто вся проблема – це в недолугому, неефективному менеджменті комунальних підприємств, які є стратегічно важливими і не лише для міста Києва, а для всієї країни. Тобто такого тарифу не буде, як 30 гривень за проїзд? Ви знаєте, я сподіваюся, що не буде. Принаймні, ми будемо робити все можливе від нас, щоб такого тарифу не було. І я знову ж таки, я наголошую, що витрати київського міського бюджету мають право. Вони такі, що можна говорити про взагалі безкоштовний транспорт в місті Києві, саме комунальний безкоштовний транспорт. Один з мінусів, який ви назвали щодо маршруток, це відсутність інклюзивності. А чи є вона в громадському транспорті? Тому що те, що ми бачимо, то
це радше виключення, ніж правило. На деяких маршрутах трамвайних, приміром, взагалі відсутній трамвай з доступом для громадян з обмеженими фізичними можливостями. Що в цьому напрямку робиться? Відповідно, що зараз робиться? Ми створюємо стратегію інклюзивності міста Києва. Питанням інклюзивності в цьому навіть міському бюджеті приділена особлива увага. Ми наполягали багато разів на те, що місто Києва не вистачає понижених переходів, міста Києва бракує особливо наземних переходів. Місто Київ неефективно використовує підземні переходи, і взагалі в ці підземні переходи навіть я з очком не можу знайти, тому що у мене маленька дитина. Тому зараз внесені взагалі зміни і у вимоги до громадського транспорту, і той громадський транспорт, який, я сподіваюся, коли-небудь буде закуповуватися, він має особливу вимогу інклюзивності, так як це відбувається. Ця вимога, вона діє навіть, наприклад, для закупівлі шкільних автобусів. Пане Андрію, а про які строки ми говоримо в реалізації? Ви знаєте, станом на сьогодні депутати не затвердили стратегію розвитку транспортної інфраструктури міста Києва в минулому році. Тобто ми зараз говоримо про те, що ми не знаємо, коли будуть закуповуватися нові станції, нові вагони метро. Ми не знаємо, коли будуть закуповуватися нові трамваї. В бюджеті виділені кошти на закупівлю і автобусів, і трамваїв, і тролейбусів. А чи буде воно реалізовано? Ми знаємо велику кількість прикладів, коли навіть кредитні кошти, які виділяв Світовий банк або Європейський банк реконструкції і розвитку, не використовувався міською владою. І завершити нашу розмову хочу зверненням від жителів Дарницького району, які користуються станцією Дарницького залізничного вокзалу. Там не працюють взагалі ескалатори, і от саме люди з інвалідністю, для них дуже важко користуватися транспортом саме там. Я сподіваюся, що ви докладете зусиль, аби виправити це. І дякую за те, що ви були з нами сьогодні в ефірі. Про інфраструктурні питання столиці ми говорили з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.